друзі. Ви можете тихо постояти і послухати 2 хвилини. Посити. Підійдіть ближче. Депутат Олександр Голубенко, депутат Херсонської обласної ради, будь ласка. Шановні херсонці, наша обласна рада залишилася останнім форпостом на південному сході України. Де ще не прийшла нова влада. Сьогодні ми з вами відстоюємо свої позиції в обласній раді. Ви знаєте, депутати ще тільки почали збиратися. Фракція комуністів відмовилася прийти на сесію. Дело в том, что они начали получать более Половина бабушек, дедушек, а половина, которые просто постоянно. Будут как сыгаки, будут люди.